Мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали. Здається, Росія нарешті вирішила почати по-справжньому. ЗСУ із постійними обстрілами Москва-Сіті догралися. РФ випускає на поле бою важку зброю. Українські захисники у паніці розбігаються хто куди. Україна сходить з ума. В 3 часа ночі, безпілотники. Ви що, взагалі, що ли, здуріли? У мене підписка не в виїзді. Я не можу уїхати з країни. Выпускайте беспилотники, когда люди спят. Я испугался, вскочил с дивана от этого взрыва. Вы вообще в своем уме или нет? Еще раз, хоть один беспилотник взорвется где-то здесь, в Москве, пеняйте на себя. Я возьму автомат и пойду на фронт, понятно вам? Це відомий московський трансгендер та треш-блогер Хілмі Форкс. Він прославився завдяки своїм дурнуватим витівкам. Наприклад, нещодавно він побився з відвідувачем «Вкусна і точка». Це російський аналог Макдональдса. Найцікавіше, що під час спарингу Хілмі називав опонента, так би мовити, представником нетрадиційної орієнтації. Пошли на вулицю, ху**а! Пошли на вулицю, тебе! З відвідувачем «Вкусної точки» Хілмі розібрався, а тут на нього напали безпілотники. Ребята, у мене був сильний взрив, я в шокі. Вот прям вот у мене вот здесь, где-то у мене аж мурашки по кожі. Б***ть, какой ужас, какого х***а. Ужас, просто страх. У мене мурашки по телу. Я аж испугался, аж вскочил з дивана. Какой кошмар. Ну що ж, тепер чекаємо його відео з військкомату, потім з учебки і нарешті з фронту. Дуже цікаво подивитись на спільний побут Хілмі та захисників традиційних цінностей.